40 мільйонів гривень на медичну техніку. П'ятий центр первинної медичної допомоги Дніпра безкоштовно отримав обладнання для сімейних лікарів. Медики зможуть користуватися новими електрокардіографами, приладами для вимірювання холестерину, тиску, глюкози та іншими апаратами для діагностики. Проект реалізовують за підтримки Світового банку та облдержадміністрації. Окрім п'ятого центру, обладнання отримають понад півсотні амбулаторій області. Это будет нашей гордостью. Это электрокардиограф, он 12-канальный. Раньше, когда такие кардиографы занимали, я не знаю, вот большое место, это был целый шкаф иногда. Вот. А сейчас оно будет в руках. 64 новых амбулатории будут в области. Это будут амбулатории в городе Днепр и в городе Кривой Рог. И все амбулатории новые получат вот такое вот оборудование.